це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про нові тарифи на водопостачання в Мукачеві і представляю вам гостей програми. Отже, Ігор Федорняк, директор ММКП «Мукачеводоканал». Олег Казабрій, депутат Мукачевської міської ради. Олександр Лізанець, депутат Мукачевської міської ради, голова комісії з питань житлово-комунального господарства. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, я думаю, що це питання цікавить багатьох мукачевців. Чому виникла потреба у підвищенні тарифів? Пане Ігорю, питання до вас в першу чергу. Тариф формувався 2016 року. В тарифі основними показниками формування тарифу є ціни на паливомастильні матеріали, на основні матеріали, які використовуються для очистки води. Тобто це є хлор, рідкий хлор, це є заробітна плата і це є вартість електроенергії. Ми всі знаємо, що 100% вода в Мукачеві піднімається з-під землі. І 100% ми перекачуємо її по місту електронасосами. Тому у нас основне споживання електроенергії – це для підняття і подачі води мукачівцям. У 2018 році ми знаємо, що ми вже перетерпіли два підняття мінімальної заробітної плати до 3723. В тарифі 2016 року заробітна плата мінімально складала 1460 гривень. Ми тариф коригували. Ми його не змінювали в остальних, ми тільки його коригували в статтях заробітної плати, вартості паливно-мастильних матеріалів, вартості електроенергії і вартості хлору. Тобто, чотири показника ми коригували. Всі остальні показники, з якого формується тариф, незмінні. При розрахунку коригування тарифу у нас вийшла така сума, яку ми зараз маємо, фактично 18,76 здається, і 19,65. Що хочу сказати, в тарифі, в коригованому тарифі включено 5% рентабельності підприємства, хоча нам дозволено 12% рентабельності. Тобто ми, щоб не зашкалювали якось за цифру 20, ми так трошечки скоригували, щоб цей допороговий 19,60. Да, щоб воно було якось для людей ще й так не дуже шоковано. Я думаю, що тариф цей на даний момент все одно не перекриває всі потреби водоканалу. Чому? Хочу наголосити, що при виконанні тепер ремонтних робіт ми відійшли від практики, як то кажуть, дерев'яної сварки, забивати чопики в дірки і загрібати. На даний момент ми вираховуємо участок трубопроводу, який є пошкоджений, який має недостатню товщину труби. Вираховуємо цей участок до живої труби, так би мовити, і замінюємо участками. Не ставимо вже ремонтних хомутів. Якщо ми навіть його ставимо, значить ми не загрібаємо яму, а приходимо і замінюємо участок. Це нам дасть можливість наступну вже не копати ще раз на одному тому місці, яке було до теперішнього часу. Це приводить до збільшення витратної частини, так само, яка закладена в тарифі для локалізації аварійних ситуацій. Невже тарифи, не можу вас не запитати, виходячи з цього, невже тарифи мають покривати і ці витрати? Невже люди, які платять так за послуги? Це складова тарифу, Вікторія. Це є складова тарифу. Там забито витратна частина на матеріали, які приміняються для подачі води споживачу, вони входять в складову тарифу. Тобто це є. Сказали, що це не враховувалося. Ні, ми не враховували при коригуванні. Панове, ми коригували в тарифі, складова тарифа, всі перелік лишився, але ми коригували найбільш показники, які найбільш потерпіли збільшення в ціні. Розумієте? Тобто електрика, зарплата і все. Остальні показники ми не коригували. Тобто, скільки було в тарифі закладено старому витрати на матеріали, вони так само і залишилися. Тому що тариф би тоді вискочив десь в районі 25 гривень за один кубічний метр. Наскільки я пам'ятаю, це питання власне до вас всіх трьох. Ще минулого року було обіцяно про те, що буде певний мораторій на підняття тарифів. Так, він до 31 грудня діяв. Він діяв мораторій до кінця року. На цей рік вже не хотіли його продовжувати, так? Ну, це було більше політичне рішення міського голови. Це було, якщо пам'ятаєте, на сесії під час розгляду питання. Тоді в минулому році, в квітні місяці, сколихнула всю Україну звістка, що хочуть газопостачальні компанії ввести абонплату за користування мережами. І це було великого резонансу. І
ми приймали рішення стосовно цього газових розподільних мереж, і під час цієї сесії також було прийнято рішення щодо підняття мораторію на підняття тарифу на електроенергію, на водопостачання, водовідведення. Пане Олександре, ви як голова комісії з питань житлово-комунального господарства, що скажете з приводу підняття тарифів, наскільки вони обґрунтовані? Ну, тим не менш, це ухвалює рішення виконком, так? Так. Да. Ну, я вважаю, що перед тим, як піднімати тариф, в основному для населення, перед тим, як піднімати тариф, то обов'язково треба спочатку локалізувати всі втрати, всі розкрадання води, і лише після того модернізувати систему водоканала, і лише після того можна піднімати тариф. Інакше то просто все груз на плечі простих мешканців міста Мукачево. Дуже важливо те, що ми, в принципі, виділяли багато коштів, бо в нас діють декілька програм, яку приймали на комісіях, потім на сесіях. Діють декілька програм і досить на значну суму. Загальна сума програм – це є приблизно 265 мільйонів, з яких виділяють теж на модернізацію коштів. Тому я вважаю, що тариф в крайньому разі тепер недоцільно було піднімати, тим більше в два рази. Вас я що на це відповісти, пане Ігорю? Так, я думаю, що тариф тепер реальний, а він був занижений в два рази в 2016 році. Тобто, що я хочу сказати до пана Олександра. Знаєш, дивіться, всі незахищені верстви населення приходять до нас і перераховують зараз свою для того, щоб здобути дотацію, тобто субсидії, так називаємо. Тобто всі незахищені верстви населення будуть отримувати пільги і дотації. Тобто про них ми можемо не говорити, тобто там все буде нормально. З збільшенням мінімальної заробітплати, правильно, ми бачимо, що мінімалка зараз, і ми всі розуміємо, що менше мінімалки ніхто не платить. Тому збільшення тарифу, ну ви кажете, допустимо, в два рази так, якщо порахувати витратну частину сім'ї на плату за воду, порівняти із платою за електроенергію, порівняти з платою за газ, я думаю, що навіть сукупності за місяць, плата за воду складає найменшу витратну частину сім'ї, якщо порахувати. Ви згадайте, газ в місяць скільки ви платите, скільки ви за електрику платите, ну, так? Вже менше, як за воду. Не менше. Олександр, ми теж моніторимо ситуацію. Я особисто менше плачу. Значить, якщо ви менше платите, я би хотів ще таке наголосити, ми недавно робили заміри. Коли ви миєте зуби, да? Ну так вже мушу до гігієни звернутися, відкриваєте кран і просто миєте зуби, і воно тече водичка. Значить, я вам хочу сказати, ну якщо при нормі чистити зуби 4 хвилини, так, ви маєте 12 літрів води, яка витікає. Якщо можна обійтися одною кружечкою, ви набрали, пополокали, да? Значить, я би хотів звернути, є питання до людей. Чи можете ви зараз зменшити свою витратну частину, економивши воду? Тобто прийняття ванни так само, це є збільшення витрати води. Приймайте душ. 4 чоловіка, прийнявши душ, заміняють одну ванну. Це є життя, це є життя. Ми мусимо економити. В усіх країнах економно ставляться до енергоресурсів. Тих же за кордоном наше ближайше зарубіжжя – Словаччину, Угорщину. Там чітко знають економити свої гроші. Я думаю, що нам треба також тепер вчитися. І це подорожчання тарифу, я думаю, для когось буде умовно можливістю протестувати і привчитися до нових реалій життя. Тому що я думаю, що електрика і газ на цьому не зупинилися і будуть йти. Я думаю, водичка в нас зупиниться на цьому рівні. Але я би хотів всіх мешканців попросити вчитися економити. Я би хотів сказати, якраз дуже влучно сказали, ви хочете, щоб населення вчилося економно використовувати воду. Так. Але на початку, щоб вчити населення економити воду, потрібно самим її економити. Тому що при 25 тисячах кубів, які ви піднімаєте, із них 15 втрачаєте, це, думаю, ще більше, ніж при мітті зубів. Тому зараз недоречно говорити і вчити когось, як потрібно використовувати воду. Стосовно тарифу. У нас була проведена комісія тимчасова, діяльності з водоканалу. Декілька депутатів після інформації про підняття виконком тарифу, звичайно, виникли сумніви. Хтось вважав, що не потрібно піднімати тариф, хтось вважав, що потрібно, але ціна не відповідає сучасним реаліям. Була скликана комісія, на комісію був запрошений пан Ігор, який дійсно
був підготовлений, таку більш ґрунтовну інформацію нам повідомив. І на цій комісії, в принципі, депутати більш-менш ознайомились із реальним станом справ і прийняли рішення, що тариф потрібно, рішення виконкомсу на потрібно скасувати. Я вам поясню, чому. Це в двох аспектах. Два мотиви такі, що спонукало депутатів прийняти рішення стосовно скасування цього тарифу. Перший аспект – це дійсно депутати не дійшли в собі згоди, не побачили, що дійсно ціна 19,66 відповідає реаліям. Тому що говорити, що ціна в Ужгороді більша чи за газ більша, ну не потрібно порівнювати. Ми живемо в ринковій економіці, нам потрібно чітко розраховувати ціну, виходячи з складових тарифу і встановлюючи. Тому що водоканал, як ми знаємо, це природня монополія. Він не може конкурувати з ціною, тобто він встановлює ціну, і таку ціну повинні споживачі прийняти. Але стосовно самої ціни виникло багато ряд запитань, тому що останній раз встановився тариф у 1 грудня 2016 року. Тобто пройшло трошки більше, ну, півтора року майже. Всі ми знаємо, всі ми живемо в Україні, всі ми знаємо, які ціни на електроенергоносії, на газ, на бензин. І всі ми знаємо, що за останній рік не зросли ціни у два рази. То звідки взялося зростання тарифу у два рази? Нам було подані розрахунки, згідно з яких було визначено тариф. І, наприклад, для прикладу скажу, що бензин А92 в тарифі закладений по ціні 32 гривні. Хоча, ну, не буду спекулювати, всі прекрасно знають, скільки по заправкам орієнтовна ціна бензину. І ця ціна роздрібна. Я, як розумію, підприємство має змогу закупляти бензин оптом. Тобто, стосовно цього аспекту ми дійшли згоди, що, можливо, 10 гривень тариф дійсно низький, але на даний момент у два рази зразу його піднімати, ну, взагалі недоцільно і не відповідає реаліям і цінам ринковим. Також варто зазначити дуже важливу деталь, про яку ми не говорили. У минулому тарифі, маленькому цьому, що було 10,52, було в тариф закладено, що монтаж, демонтаж лічильників, встановлення, повірка здійснюється за рахунок підприємства, тому що ця ціна була забита в сам тариф. Зараз при новому тарифі цей новий тариф не передбачає повірку, демонтаж, монтаж лічильника підприємством. Тобто за це треба буде абонентам платити іще окремо. Тобто фактично із складової тариф попереднього виокремилась одна стаття витрат, але все одно це, ну, тариф все одно зріс. Тобто логіки не побачили ми в цьому. Інший аспект, це був аспект саме якраз, про що ми говоримо, про економію, про втрати води. Тому що ми думаємо і вважаємо, що зараз міська влада, підіймаючи тариф при таких втратах води, і говорити, що ми хочемо навчити когось економити, коли, ну, реальне споживання води 10 тисяч кубометрів води, а підіймається 25. І дійсно правильно сказав пан Ігор, що найбільша стаття розходу, напевно, водоканалу – це енергоносії, тому що всі насоси, все постачання води йде через електронасоси. І дійсно, вони споживають багато електроенергії. Але просто, ну, нехай кожен сам задумається. Ми споживаємо 10 тисяч кубометрів води. Підіймається 25 тисяч кубометрів води, тому що 15 ми втрачаємо. Якщо б ми підіймали лише 10 тисяч кубометрів води, скільки потрібно, чи там на 2-3 тисячі більше, тому що є допустима норма втрат, то, звичайно, що витрати на електроносії були б у два рази менші. Можливо, було б треба було в два рази менше працівників. Ну, це таке грубе, можна говорити безліч, тому що, ну, я не фахівець в даній справі. Але це такі основні аспекти, які, ну, навіть не фахівцю спадають на думку, і зразу ми ці запитання задали пану Ігорю, і після нашої ґрунтовної розмови дійсно депутатами було прийнято рішення, що даний тариф, по-перше, не відповідає сучасним реаліям, по-друге, він зараз не на часі в зв'язку з тим, що втрати, і по-третє, ми все-таки дійшли згоди і виявили своє бажання допомоги водоканалу, тому що ми дійсно хочемо, щоб вже це питання, проблеми водоканалу закрити і, ну, вийти на якісь адекватні втрати води. Згідно з пан Ігоря, нормативні втрати – це до 30%. Так. Зараз 64. Ну, я думаю, якщо б ми вийшли до 30%, це було просто супер. Що ви відповіли тоді на комісії, розкажіть широкому загалу? Ну, хочу почати. Щодо цих всіх питань. До цих всіх питань почну з того. Значить, за перший квартал 2018 року ми маємо тенденцію до зменшення підняття води і збільшення нарахування по споживанню. Що можна сказати? На даний момент ми маємо вже 36% збору, тобто
грошей за спожиту воду порівняно з січнем 28%. Тобто є тенденція до збільшення, тобто шукає кражі і все. Це працює абонентський відділ. Щодо підняття води, у нас є тенденція теж за перший квартал, я собі зробив табличку, маю покажу, по зменшенню підняття води з 25 тисяч кубів до 22 тисяч кубів. Це так само йде трошечки, тут ми збираємо більше, качаємо менше. Але хочу ще такий наголосити аспект, що з 2016 року водопостачання, ну не можу сказати, що цілодобове, але більшу частину часу, 18 годин, ми маємо вже в більшій частині міста. Це так само при тому же підйомі і зменшенні підйому ми маємо трошки розширений час подачі води. Це так само я рахую позитивно. І з кожним разом, кожен тиждень виконуємо роботи для того, щоб саме більше підключити абонентів до цілодобового водопостачання. Наразі ми бачимо, от в нас була проблема на вулиці Яворницького, не було тиску води. З прошлого тижня ми замінили участок трубопроводу на новий від магазину «Ідеал», так буде зручніше, буду називати такі точки прив'язки, до кафе «Перва». Тобто тепер ми маємо можливості, підключили більше абонентів на нормальну воду. Це вже маємо вулицю Яворницького, маємо Потушняка, маємо там ці приближаючі переулки. На даний момент замінений участок, от сьогодні хлопці закінчують, замінений участок на вулиці Кошута. Так само замінений участок 80 метрів, що дасть змогу знизити навантаження на водозабор Чинодільськ. Тому що ця вулиця підключена до водозабору Чинодільськ. Там були великі втрати, буквально на 10 метрах було багато дорог. Це так само дає можливість, то, що ми говоримо, зменшувати технологічні втрати. Тобто водоканал працює, ми по всім напрямкам йдемо. Щодо комісії, так, на жаль, комісія відбулася перед самим підняттям тарифу, перед сесією, за 7 місяців, як я... Після рішення виконкому, після того, як після виконкому, але перед сесією, так? Це не вирішує тарифи. Просто, добре, хай буде, я в колізіях не буду з вами сперечатися, але за 7 місяців, які я керую водоканалом, ні разу ніхто до мене не звернувся, що давай поговоримо, чи прийшли до мене от депутати, я говорю. Пане Олександре, ось, прошу. Неодноразово звертаюся. Неодноразово. Чекайте, пане Олександре, напасти і розденти. Коли ми на комісії приймали програму на 3 роки по водоканалу, в листопаді місяці перед... 225 мільйонів гривень. Ну, на рік 71. Так. Хіба не пам'ятаєте нашу з вами розмову? Я вам просто говорив, що можемо виділити більше з бюджету саме на модернізацію. Зразу відповідаю. Я ж вам тоді казав, що пане всі Олег, депутати... Але, пане Олег, я вступив в посаду 5 жовтня. Ні, ну я кажу, що ми зверталися. Ви знаєте, що я завжди вболіваю і намагаюся. Програму ми затверджували в листопаді. Правильно. Як ви думаєте, керівник підприємства, 365 людей за місяць може знати все і написати програму на 3 роки? Але ви кажете, що до вас ніхто не звертався. Ну, це теж трошки Ми не по цьому говоримо. Я не говорю по програмі, я говорю іменно, що технологічно прийти, запитати от, по боржникам. Ми всі знаємо, що у вас всіх є округа свої, так? Ви спілкуєтеся зі своїми жителями. Чому б з ними не переговорити і попросити люди, давайте за ті воду, яку ви споживаєте, давайте платити. Ну, були часи, що не платили, все. Чому не можна кожному на своєму окрузі сказати, 12 мільйонів люди боргують на сьогоднішній день водоканалу за спожиту воду? Але зазвичай люди дисципліновані, вони платять. Пане Олександре, щодо питання комісії, можливо, питання не стільки до пана Ігоря, як і до попередніх керівників, адже вони мінялись в останні роки з блискавичною швидкістю і практично... Просто дійсно питання взагалі до пана Ігоря, тому що відколи я працюю, я дійсно перший керівник водоканалу, я дійсно маю сподівання, що і з цим керівником ми дійсно вийдемо хоча б на ці адекватні втрати, відверто вам кажу. Стосовно останніх років, на комісії пан Ігор сказав, що, ну, ми почалася розмова, можете зараз підтвердити свої слова, кажу, скільки, от, так грубо, давайте переговоримо, що потрібно водоканалу. Скільки потрібна загальна сума коштів, щоб ми вийшли на нормальну роботу без збитків? Ви, наскільки пам'ятаю, сказали, 213. Це в загальному, так? В загальному 213 мільйонів гривень. Скільки часу? Ну, в залежності, звичайно, час не можна вгадати від робіт, ну, до 3 років це реально зробити із такими коштами. То давайте порахуємо. Наша каденція прийшла в 2015 році. Міський голова був новообраний. Олександр дасть збрехати постійно, кожен рік ми біля 70 мільйонів ми виділяємо на водоканал, дотуючи його, виділяючи гроші на модернізацію. Тобто фактично, якщо порахувати,
то кошти були виділені, час пройшов цей 3 роки, і фактично ми б могли зараз вже говорити. Давайте ми на цьому зупинимося, тому що це трошки інша тема. Ми це обов'язково зараз обговоримо. Я вже хочу завершити тему по комісіям, по співпраці з депутатами. Діло в тому, що, пан Ігор, трішки поправлю вас. Я неодноразово до вас теж звертався і по роботі водоканалу. Кожен раз на комісії, дійсно, ви чоловік такий, який, ну, мені це каже, саме більше працює в водоканалі з попередніх керівників, і то, в принципі, помітно. Но на водоканалі треба ще дуже-дуже багато працювати. Но питання про друге. Питання про те, що, дивіться, ми виділяємо кошти, кожен рік виділяємо на покриття різниці в тарифах електроенергії. Значить, вже якась частина не йде в збиток. Ми виділяємо з міської ради, кожен рік приймається, всі депутати одноголосно голосують, проходить комісію, сесію і так далі. Ми виділили багато програм, виділили на модернізацію каналізаційного господарства, на модернізацію системи водоканалу. Ми багато чого виділили, частина тих коштів вже попала до вас, ви з тим працюєте. Тепер питання про друге. Якщо ми піднімаємо тариф для того, щоб у нас правильно працював нормально водоканал, для чого нам тоді ці програми лишати відкритими? Давайте їх закриємо і не будемо ще додатково брати кошти з міської ради. Це перше. А друге, то що от ви говорите про несплату населення. Я неодноразово особисто до вас підходив і питався, давайте якось з цим боротися, ставити проміжні лічильники, якось впливати. А то ми не можемо впливати, говорити про те, що населення не платить, а самі навіть не знати, хто платить, хто не платить. Ми мусимо якось контролювати. Олександр, у нас є списки по всім домам, є списки боржників з точною цифрою кожен, скільки квартири боргує. Я вас переб'ю. У нас вийшов в силу новий закон житлово-комунального господарства. Вийшов в силу. Цей закон дає нам можливість за борги водоканалу не давати людям субсидію. За борги от, в сфері житлово-комунального господарства не давати людям субсидію, лишати їх субсидії. Значить, давайте з тим боротися. Дивіться, закон один для всіх. Відповідаю вам зразу. Значить, списки боржників кожен тиждень оновлюються, подаються в ЦНАП. Де блокується на рівні ЦНАПу, на рівні субсидій блокується видача довідок, все, доки не прийде, людина не розрахується за борги. Так, це є, працює. Працює претензійна робота. Кожен місяць до 20 позовів ми подаємо на боржників. Там, де є великі борги, ми там прийняли. А можете назвати суми найбільших боргів по місту? Ну, саме більше десь в одного абонента до 36 тисяч. Да, це небагато, я хочу сказати. В основному це коливається від півтора до 3 тисяч, це боржники. Чому питаю? Аби люди розуміли межу відповідальності десь, коли вони можуть потрапити під якийсь певний судовий позов? Я можу сказати, на даний момент недобросовісними брокерами була продана квартира. Людина прийшла до нас оформляти на себе, переоформляти вже на себе право власності, в неї 2600 боргу. По електромережі 10 тисяч, все. Тобто ці ми вичисляємо, десь іде продаж, переоформлення квартири, десь приходить людина, звертається за довідкою, зразу вже в неї висвічуються боржники, тому що ми надаємо в ЦНАП, надаємо всі боржники, і вони приходять до нас. Але це частка. Ми розуміємо, що це та частка, яка хоче якісь зробити з нерухомістю чи якісь довідки. Левова частина боржників – це ну, неблагополучні сім'ї, допустимо. Левова частинка боржників – це люди, які знаходяться на тарифі, тобто без лічильника, не повідомляють водоканал, що вони десь виїжджають на заробітки чи де, не припиняють постачання документально. Їм автоматично нараховується тариф на кількість проживачів. Розумієте? Да, вони, якщо потім приїжджають, приносять нам довідки, але це ви розумієте, це набагато проще звернутися в водоканал, просимо вас зупинити, запломбувати краник на вході, і вже цих би боргів не росло. Тобто є такі нюанси, є багато працюємо. По субсидіям так само. Субсидії не дається, якщо закон про житлово-комунальне господарство, основні тези по водоканалу вступить з 1 січня 2019 року. Там вже є кардинальні міри. Ми маємо право боржника відрізати від водопостачання. На даний момент законом про питну воду ми не маємо можливості обмежувати водопостачання, тому що це вода є продукт життєзабезпечення, а лише обмежувати водовідведення, тобто каналізацію тампонувати. Тому ми думаємо, що з 1 січня 2019 року робота наша пожвавиться. То, що на тампонування люди якось реагують так своєобразно, а вже коли не буде водички, я думаю, буде вже...
Питання про те, що перед тим, як обмежувати людей, треба чітко оприділити, де є втрати, де не є втрат, де є краж і де нема краж. Для того треба чітко, коли робиться система, чітко розкладати проміжні лічильники. Вода в нас вимірюється в кубах. Олександр, ну що ви з тими проміжними лічильниками? Тому що, ну, ви розумієте, тому, що... в нас замість проміжних лічильників стоять панаметрики. Ми чітко розуміємо, кожен на який будинок, скільки в нас іде, і де, в якому напрямі йде втрата. Що вимірює панаметрикс? А? Що вимірює панаметрикс? Витрат. В які, в чому? В літрах, у метрах кубічних. На кожен будинок стоїть, так? Не стоїть, ми його можемо поставити на добу і порівняти розходну частину. То є той же лічильник, який вимірює в літрах води. Ну, значить, дивіться, згідно закону про комерційний облік, який вступив в дію в червні прошлого року, значить, законом передбачено встановлення загальнобудинкових лічильників. Закон є, президентом підписаний, але методики, як воно має бути, на даний момент ще немає. На наступному тижні у нас будуть представники фірми по продажу лічильників з дистанційною передачею даних. По програмі водоканал, яку ви так само мені затвердили, на ці роботи виділено на встановлення лічильників виділено до 4,5 мільйонів гривень. Тобто водоканал оголосить тендер на постачання встановлення цих лічильників, і в кожних багатоповерхівок, а в нас їх є, якщо я не помиляюсь, 386 штук, будуть встановлені в підвалах лічильники, які будуть міряти реальні витрати, за які заходять вода, скільки води заходить в будинок, і скільки будинок нам оплатив умовно за місяць терміну. Тоді ми будемо бачити по кожному багатоповерховому будинку. Так же само рекомендовано на комерційні об'єкти, так же само на нові проекти, які нове будівництво, можу сказати, район Борок-Телепа, так само будуть встановлюватися на межі балансової належності, будуть встановлюватися лічильники з дистанційною передачею даних. Тобто це полегшить роботу водоканалу, то, що сказав пан Олег, зменшить кількість працюючих водоканалу, ми скоротимо лишніх людей, які тепер зайняті обходами і до кожного клієнта заходити і дивитися лічильник. Це все працюємо. Це є програма, над якою ми працюємо. Просто правильно. Про той мова йде, що, от, допустимо, лічильників поки що нема, а тариф уже повишається. Пане Олександр, ви в середу що... мали прийти до нас на планьорку. Ми, кстати, чекали, то, що ви обіцяли. Були всі в зборі, і ми чекали, якщо ви прийдете, і от нам розкажете. Я обов'язково до вас прийду, ви не переживайте. Тариф повишається, лічильники не встановлюються. Втрати як були, от ви вже скільки працюєте, втрати як були, вони практично не зменшилися. 3 тисячі на день. Я думаю, що це вони, трошки досягнення. Вони практично не зменшилися. Це перше. До сьогоднішнього дня не чуємо від вас, допустимо, модернізації, які такі кардинальні кроки модернізації водоканалу. Давайте про модернізацію. За секундочку, я просто мушу задати це питання, тому що я не можу його не задати. А скажіть, будь ласка, ви кажете, лічильники, багатоквартирні будинки, комерційні установи. А хто буде вимірювати, скільки води витікає крізь діряві труби? Можливо, я говорю неправильно, можливо, непрофесійно, але це мене цікавить просто як жителю міста. Значить, дивіться, ці лічильники, які будуть, почнемо, знаєте, з меншого до більшого. Значить, ми всі розуміємо, що водоканал постачає воду до зрізу будинку. Всі втрати, які знаходяться в підвалах, на стояках, до лічильників внутріквартирних, це рахується нічиї втрати. Це і наші втрати. Так виходить. По логіці, з цим законом, при встановленні загальнобудинкового лічильника, ми будемо обліковувати ту воду, яка зайшла в будинок. І тоді мешканці цих багатоповерхів будуть мати претензії вже до ІТВ-сервісу, тому що, згідно цього закону, воду будуть оплачувати різницю між квартирними лічильниками і загальнобудинковим будуть сплачувати іменно ті люди. І вони тоді задумують, чи треба їм такий ТВ-сервіс, як ви нещодавно казали, який не хоче приїжджати на, чи там якісь інші сантехнічні служби. Це є мілкі втрати, будемо так називати. Хоча вони є не дуже мілкими, по статистиці вони так само дають вплив на загальну картину. А те, що між будинками? Тепер, поміж будинку, згідно проєкту, який ми розробляємо, будуть створені камери моніторингового контролю, які буде встановлено так же само витратомір, лічильник і датчик тиску з дистанційною передачею даних на наш диспетчерський пункт. Це вже є розроблена програма, ми вже активно працюємо на цьому. Я ж вам обіцяв у травні розказати. Це початок травня. Я хотів би розширено окремою якоїсь передачі можу розказати з пунктами, з цифрами, зі всім, як то буде відбуватися по нашим планам. Тому втрати будуть на виході з водозабору і на камерах моніторингового контролю ми будемо бачити, в якому напрямку, скільки йде витрата води. Прораховується кількість населення в даній зоні. От я можу вам сказати, що по району Севастопольському, так, в нас є пораховано
що в час максимального споживання води має бути 45-50 метрів кубічних на годину. На даний момент у нас є 97-110. Значить, ми маємо картину, що в нас десь іде два варіанти. Або є виток води, або перетікання в сусідню зону, де в нас встановлені задвижки. На даний момент ми активно працюємо над тою зоною, чому закінчений проєкт модернізації водозабору Севастополя, що воно включає? Заміну насосного обладнання свердловина, заміна водопідйомних труб, заміна внутріплощадочних труб, розводок, щоб зменшити витрати на самій площадці. Далі. Реконструкція станції другого подйому, що воно дає? Я вам скажу лише в цифрах математику порахуєте. Зараз на нас встановлений електронасос з потужністю 55 кВт. При модернізації в нас буде стояти бустерна установка з трьох насосів, потужність кожного насосу 7 кВт. І якщо взяти в середньому споживання за добу, насос буде на годину споживання буде 15-20 кВт. Тобто ми бачимо більше, як в два рази буде в нас впаде споживання по електроенергії. У мене є, хочете завтра приходити на столі, у мене є цей проєкт. Ви говорите зараз про Севастопольський водозабор, але наскільки пам'ятаю, мережу каналізації на Севастопольському водозаборі було передано на інші комунальні підприємства. Ні, ви путаєте з Чернишевського. Чернишевського. А зараз плату за водовідведення абоненти здійснюють на це інше комунальне підприємство фактично? Ні, все здійснюється на МКП водоканал. Так є нове, правильно, цей Мукачів. Ну, і за водовідведення, значить, вони повинні приймати гроші. Покажіть, надалі були право, що вони можуть займатися водовідведенням в цьому районі. Водоканал передав новому водоканалу водозабор Севастопольський, так? Для отримання ліцензії на видобуток. Без ліцензії на видобуток і продаж водовідведення вони нам передали, ми в них взяли назад в оренду для того, щоб вони могли отримувати цю ліцензію. У нас залежать ці комунальні підприємства. Ви передали на баланс новоствореному водоканалу Мукачева мережі і взяли в них в оренду ці мережі, так? Доки вони не отримують ліцензію. Ясно. Я хотів задати пану Ігорю одне питання. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що то за прилад Панаметрикс і оці моніторингові камери. Розкажіть нам, будь ласка, бо дуже інтересно. Значить, Панаметрикс – це апарат, який вираховує і дає, і записує на своє запам'ятовуючий пристрій, записує посекундну витрату на даному участку води. В літрах, в літрах, як ви сказали, так? Ну, в метрах кубічних. Або в тисячах літрах. Значить, що хочу сказати, для чого це робиться? Лічильник, загальний лічильник, він дає лише нам картину добового споживання. Або ми мусимо стояти над лічильником і кожну годину собі нотувати, от з першої до другої години стільки пішло води. Панаметрикс дає нам картину, ми його установлюємо на трубопровід, він записує на флеш-пам'ять посекундний розхід, і коли при роздруківці ми бачимо, для чого це робиться, я зараз вам об'ясню, ми бачимо, як іде споживання у нас і малює графік криву споживання на цьому даному участку. Що воно нам дає? Ми всі розуміємо, що при пікових навантаженнях максимальний розхід води. При нічному подачі води вона має зменшити, тому що люди фактично вночі люблять спати, ну, дехто прийде і покупається. Тому в нас має така якась бути синусоїда. Пікове – мінімальне. Це нам дає можливість, відповідає на ваше питання, при однаковому витраті і вночі, і днем ми маємо картину, що на тому участку в нас може бути виток, втрати або ще якісь, допустимо, різні. Тому Панаметрикс дає більш чітку картину, ніж лічильник, то, що ви пропонуєте ставити. А камери моніторингового контролю? Камера моніторингового контролю. Камера моніторингового контролю. Значить, на вході в зону, от, допустимо, Севастопольську, стоїть камера з витратоміром і камера, і де встановлений датчик тиску. Що нам дає? Пристрій дистанційної передачі даних зациклений на нашому диспетчерському пункті, який працює цілодобово, і диспетчер бачить. При нормальному розході тиск рівний, поток води одинаковий. Тільки, якщо тиск впаде, проток води збільшиться, диспетчер бачить, що на цьому участку можливий бути прорив. Можливий бути прорив. Дається команда аварійній службі для локалізації на даному участку цього прориву. Це дасть нам змогу не чекати до ранку, як на даний момент у нас зараз є, що десь виток вночі йде, а ми не бачимо, це наші гроші витікають протягом часу. Це нам дає дасть можливість оперативно реагувати на витоки, локалізувати до ранку на цьому участку або перекрити воду.
І зранку прийде аварійна бригада і локалізує, відкопає, поремонтує. Значить, якщо я правильно розумію, то панаметрикс – це прилад, який пише на флеш-пам'ять, записує показники, а камера моніторного контролю – це вимірює тиск в трубах і показує на приборі. Камера моніторного, давайте так, панаметрикс – це прилад зйомний. Тобто, коли ми хочемо промоніторити якийсь участок, де ми бачимо, що можливий витік, ми ставимо туди панаметрикс. Це є той же лічильник, просто він без інтернету, а він записує на флеш-пам'ять, правильно? Чому у нас не... Я просто веду до чого. Чому не ставити лічильники, які от смартовські і так далі, які передають сразу на диспетчерський пункт по інтернету, передають сразу показники, і ви чітко бачите, в такий-то період часу, скільки-то води використано, чи є прорив, більше води використано. Це те, що ви говорите, це буде створено в камерах моніторного контролю. Воно буде стояти. Але на даний момент... Вони ж міряють тільки тиск. Що? Вони ж міряють тільки тиск, ви сказали, камери. Ні. А що? Я сказав, витратомір. No. То є лічильник та датчик тиску. Це два прилади, які дають нам картину, чи міняється тиск в системі, чи міняється розхід в системі. Це два прилади, які дають можливість чітко оператору не зробити помилки, бачити, що дійсно є десь. Просто вони будуть стаціонарні, а нам треба для того, щоб ми шукали втрати, нам треба ставити лічильники в різних містах, не стаціонарні. Пане Олександре, ви говорите правильно, але ви говорите про те, що коли у нас є вже модернізована система, нам треба її контролювати. Для того і ставляться ці камери моніторингового контролю. А лічильники ставляться для того, щоб боротися з втратами, боротися з проривами, з кражами і так далі. Можу вам щось сказати? Давайте я вам відповім на щось. Для того, щоб встановити лічильник, треба план заходів. Зробити розрізну трубу, його вставити туди, поставити лічильник, і не факт, що на тому напрямку будуть десь втрати. Значить, нам треба буде його зняти, відремонтувати участок. Панаметрик – це є прилад, який ставиться зверху на трубу і не потребує додаткових затрат для його монтажа. Просто взяли, як чайник поставили на трубу і бачимо, що він там пише. Це перше. Панаметрик – це є прилад, який нам дає можливість реагувати сьогодні тут, завтра там, післязавтра в третьому місці, де в нас є умовні підошви для миток. Все одно панаметрикс буде робити, працювати, і він себе затвердив вже на цих участках по пошуку витрат. Лічильники – це є друга стадія, то, що ви сказали, в камерах моніторингового контролю. Це ми будемо бачити про витрати, про втрати і про витоки. Я би ще хотів додати, вже завершуючи тему втрат. Насправді, ми зараз розмовляли про технічні втрати води, насправді втрата води має дві складові. Це технічні втрати води та втрати води комерційні. Технічні втрати води – це через зношеність старих мереж і тому подібне. Комерційні втрати води – це неотримання коштів за споживання води в зв'язку з необліком цього споживання. Тобто це, опять же, ті ж самі крадіжки і незаконні врізки. Тому пан Ігор нам порадив, щоб ми працювали із своїми виборцями в напрямку того, щоб вони зменшували заборгованість і економили воду. Я б хотів також порадити пану Ігорю попрацювати з своїми працівниками щодо незаконних різок. Тому що всі мукачівці знають, всі ми знаємо, що це одна з складових втрат, це те, що є багато незаконних різок в мережу. І всі ми прекрасно розуміємо, що ці врізки не міг робити хтось інший, крім самого водоканалу. Звичайно, є недобросовісні працівники, і це, напевно, вже роками тягнеться, не один десяток років. І цих різок по місту є дуже багато, і фактично їх просто знайти неможливо. Це лише хіба що хтось по пам'яті буде згадувати, де він це робив. Тому перекладувати відповідальність цю на населення, що, звичайно, люди не платять, є недобросовісні люди. Але я не думаю, що вони не платять через те, що вони мають якісь шахрайські наміри. Всі ми знаємо, як зараз живуть люди. І, звичайно, можливо, вони просто так вирішують, що плата за воду – це є останнє, але потім вже лишається коштів. Звичайно, це не виправдання, тому що це також ваші втрати. Але, кажу, потрібно розмежовувати відповідальність і також і говорити про свою відповідальність. Готові відповісти зразу на це питання. Перше. Так, дійсно є, і я так підозрюю, що недобросовісні теперішні працівники вряд ли можуть це зробити, тому що ми всі можливості незаконних врізок просто перекрили з моїм приходом. Не говорю за ваш час, а раніше. Перед тим бувші працівники, які в нас працювали, які знають методику роботи водоканалу, могли це зробити. Але ви не перша людина, яка мені говорить, ми всі знаємо. Якщо зараз пані Вікторія дасть мені листок бумаги, я готовий записати фамілії недобросовісних працівників, які ми всі знаємо.
і провести з ними роботу. Це не так важко. Але ніхто чомусь не хоче сказати, хто іменно, пофамільно. Ну, маєте, скажіть. Не маєте, не починайте. Я вас дуже прошу. Куди звертатися, кому дзвонити? За яким номером? Якщо в людей є така інформація? Ви мій номер знаєте, давайте. Ну, я то знаю, так. Ну, але мукачівці не всі знають. Номер водоканалу для таких речей. Ну, розумієте. Це стаціонарні мобільні у вас нещодавно з'явилися. Так. У нас є багато. Ми тепер для покращення роботи з абонентами закупили мобільні телефони, які висвітили, по яким можна дозвонитися, якщо стаціонарні не працюють. Але вертаюсь до цієї болючої теми, пане Олег. Всі кажуть, ви знаєте. Да, ми ті всі врізки незаконні стараємося викривати, якимось чином десь от, відключаємо. Ми, якщо відключаємо воду, і стараємося швидко по тій вулиці пробігтися і помоніторити, бо багато кого, хто багато схем є різних, які ми зараз от проробляємо, вичисляємо. І повірте, є в цьому напрямку позитивні. Багато людей кажуть, що вони мають свою воду. Так, відключаємо міську воду, у них чомусь пропадає вода. Так, ну. Зразу ж ми маємо такого абонента, іди сюди, починаємо з ним роботу, переоформляємо, штрафуємо. Повірте, можна зробити аналіз, скільки ми вже штрафів виписали з першого кварталу по сьогодні. Робота ведеться. Хочу звернути увагу на ще такий факт. Водоканал на даний момент не є організацією, яка приваблива для людей технічних професій. В зв'язку з низькими зарплатами, на даний момент у нас середня зарплата становить 5 тисяч, це ми розуміємо на бумазі, так? Реально десь 4-4,5. І в нас велика проблема з штатами. Недавно, я можу сказати, на сьогоднішній день в мене працює 345 людей, а по штату числиться 443. Значить, да, дійсно, ми зараз наблюдаємо відтік кадрів, відтік фахівців, які б могли допомогти в роботі водоканалу. Тобто з 20 вакансій, які в мене в штаті є контролерів, на даний момент в мене, як я їх наживаю, живих, то, що кожен день приходжу і кажу, хто залишився в живих, в мене є 5. І тому в нас недостатньо ресурсу людського, щоб ми могли дуже чітко контролювати це все. Зараз по цілій Україні така ситуація. Ну, ви розумієте, але ми працюємо мром, ми просимо, залучаємо. Сьогодні я мав зустріч з головою міста з пропозицією підняти заробітну плату. Він схвально відгукнувся на цю пропозицію. Ми подали новий штатний розпис з новими зарплатами. Я думаю, він буде ближчим часом затверджений, щоб водоканал хоча б був в якійсь мірі тримався, і ми могли залучати до нас кадрів. То, що ви пойміть, якраз сьогодні така в нас дискусія була. Ну, РБУ, немає людей, ну не подмітають, ну не покосять, так? Друга організація, ну десь щось не побілять, не зробить. Ну, водоканал, якщо буде без людей, ми просто не відкачаємо каналізацію, не подамо воду. Так що я думаю, що водоканал – це є стратегічна в нас організація в Мукачеві. І ми чекаємо підвищення зарплат і залучуємо працівників. Ну, два заступника я вже маю, думаю, вони мені допоможуть. Ну і власне, аби підвести риску під сьогоднішнім обговоренням, ну, тема нашого ефіру – доцільність підняття тарифів. Так? Як ми чули, депутати міської ради називали ну, досить такі гігантські цифри, як на жителів міста, про те, що до 2020 року 260 мільйонів. Так, дотації на розвиток передбачені і так далі. Я прошу вас відповісти одним-двома реченнями на завершення. Чи доцільне було підняття тарифів, на вашу думку, так? І чи раціонально використані ці всі кошти, які вже були виділені, і наскільки вони в перспективі будуть раціонально використані? Пане Ігор. Я рахую доцільно. Скажу дві цифри. За електрику платити треба. У нас розхід зараз за квітень місяць платіжку на 2 мільйони 700. І зарплату за рахунок того, що в тарифі складова частина є заробітна плата, ця підвищення тарифу дасть можливість мені залучити або підтримати оставшихся на водоканалі людей збільшенням заробітної плати, щоб вони ще не порозбігалися, які ще хочуть працювати в нас. Тобто я рахую, що це дасть нам можливість якось виживати і могти розвиватися, по крайній мірі працювати. Пане Олександр. Як голова депутатської комісії з питань ЖКХ? Значить, я можу вам сказати, що за тарифи, я вже вам говорив, що ми даємо дотацію кожен місяць, так що не, за тарифів не стоїло піднімати, воно ніяк не впливає вам на… Дотація не перекриває витрати водоканалу. Дотація була прийнята, програма була прийнята в 2017 року, реалії 2018 року трошки змінилися.
Тобто вартість основних позицій, яку ми просили на дотацію, змінилася. Скільки ви працюєте? 7 місяців. 7 місяців. Чому лише тепер от починаєте піднімати заробітну плату? Якщо так, такий великий відтік, якщо 100 чоловік не вистачає на комунальному підприємстві. Чому тепер? Так. Да. А не тепер? Ну як не тепер? Ви ж тільки що сказали, що от ви були міського голови. Тепер лише затверджуємо підняття штатного розпису. Перший крок ми зробили скорочення по підприємству. Ми зробили скорочення по підприємству тих професій в зв'язку з тим, що вже в нас все комп'ютеризовано, ми маємо можливість людей скоротити. Перше, ми провели скорочення, друге, ми визначили категорію людей, яким треба підняти зарплату не на 20%, на 50-60%. Ну, моя особиста думка, що для начала, перед тим, як піднімати тариф, все-таки треба чітко розібратися, зробити модернізацію, зробити, як кажуть, перебор кадрів, передивитися, і лише після того можна піднімати тариф. А тут, виходить, спочатку підняли тариф, а потім це все... На жаль, ми не можемо зупинити подачу води і відбір каналізації. Ми мусимо то робити кожен день. І тому... Щоб зробити модернізацію так, як ми хочемо, і було би правильно зупинити все, побудувати нове, знайти якісь моменти для того, для модернізації, і тоді запустити вже з ідеальним водоканалом. Для того і існує міська рада, депутати, для того і виділили, прийняли програми, виділили кошти, щоб вам не треба було встановлюватися, щоб ви могли працювати на благо населення. Якщо ви побачили програму розділену на дві половини, перше півріччя – це є проєктні роботи, гідравлічні розрахунки для того, щоб ефективно закупити обладнання, пане, яке буде робити. Ігор, ми з 15-го року виділяємо гроші і лише тепер починаються проєктні роботи. Ні, проєктні питання не до вас особисто, до керівників попередніх і до керівництва міста. 2 роки, де ці гроші і чому лише тепер починаються проєктні роботи? А ті кожен рік по 70 мільйонів куди вони пішли? Вам скажу, значить, з 15-го року... По-друге, ви кажете, що не перекриває дотація ваші так. витрати. Вас ви отримуєте приблизно біля 2,5 мільйонів в місяць. Так. Абонентську плату за воду. Так. Розходи у вас біля 5200, 5 мільйонів, грубо говоря, так? За березень місць 5 мільйонів, 670. Тобто у вас десь різниця прибутковості і витрат десь біля 2,5 мільйонів, правильно? Ні, давайте так. За березень місяць у нас витрати 5 мільйонів, 6 мільйонів. 3 мільйони у вас в місяць розрив, так? Ну, десь так. Цей рік передбачено лише на дотацію в розриві тарифів електроенергії, оплати прати працівників та інші 40 мільйонів. 40 мільйонів – це лише дотація на розрив в тарифах. Так. Тобто при 3 мільйонах, якщо помножити на 12 місяців, 36, а 40 вам перекривається. Ну, звичайно, що у вас перекриваються ці розходи в зв'язку з чого тарифом. Для чого піднімати тариф? Ну, тут для чого питання в іншому. Перекривається зарплата, заробітна плата, там же ще. Три складові. 40 мільйонів, три складові. Правильно, зарплата, три складові. Зарплата, електроенергія, податки. Правильно? Ці три складові. Ви розумієте? 40 мільйонів на рік. Зараз передбачимо. Може, вам просто треба чіткіше модернізацією все зайняти. От про той мова йде. Не в два рази тариф піднімати, а чіткіше зайнятися модернізацією. Ми паралельно робимо. Чому я вас питався за лічильники, до яких ви так скептично ставитеся? Ми не можемо рахувати воду, яка вийшла, і не рахувати воду, яка дійшла до населення. Розумієте? От і не бачимо втрати. Ми бачимо воду, яка вийшла, а до населення, що дійшло, ми не бачимо. Одні мають лічильник, другі не мають лічильник. Типу, ми не бачимо чіткого обліку, розумієте? Зато й мають стояти проміжні лічильники, щоб ми бачили чіткий облік, щоб ми бачили кожен кубометр води, яка витікає в землю, яку розкрадають і так далі. І лише після цього можеш піднімати тариф, можеш розуміти чітко, чи в нас просто вода витікає, ми будемо до безконечності піднімати тариф, чи ми боремося для того, щоб наше населення получало качественну воду, хорошу і платило чим поменше. Я хотів завершення сказати. Насамперед хочу відмітити, щоб мене не вважали ворогом водоканалу. Дійсно, я вболіваю за цього керівника, і дійсно водоканал тут не винуватий. Тому що, щоб здійснити ці масштабні роботи по реконструкції, модернізації, які говорять слово модернізація, сказати легко, але це здійснити дійсно важко, і це робиться дійсно силами, старою технікою і нехваткою трудових кадрів. І дійсно водоканалу це важко зробити. І, звичайно, водоканал як підприємство буде вболівати, щоб вони збільшили свої прибутки, тобто будуть зменшувати втрати.
втрати, збільшувати ціну на воду, будуть збільшувати облік води. Звичайно, ну так повинно працювати підприємство. І звичайно, що цих коштів, які ми передбачаємо на модернізацію, звичайно, що це і мало, щоб вони зробили за півроку із підприємства цукерку. Але я про це й говорю. Тут проблема не в керівнику підприємства чи в працівниках, чи саме водоканалі. Тут проблема в керівництві міста, тому що за ці 3 роки ми могли закрити питання водоканалу. Тому що я тоді ще казав, коли, наприклад, купляли нові автобуси чи будували новий ЦНАП. Ну для чого ми будемо платити кожен рік дотацію водоканалу і завжди витрачати гроші просто на вітер? Ми могли спочатку нашої каденції взяти запитання водоканалу і, наприклад, ці гроші, там 50 мільйонів на обкупку автобусів, які зараз працюють у збиток, направити на водоканал і здійснити чим пошвидше цю модернізацію. То я думаю, що працівники і керівництво водоканалу ці би гроші освоїли швидко і здійснили б швидше, бо звісно модернізація. А чим ми більше ми часу тягнемо з цією модернізацією, тим в більшому податку в висновку будемо платити, тому що ці гроші на дотацію, звичайно, це не вихід з положення. Можна трошки коментар до цього? Так, і завершуємо і програму, тому що дивіться, ми вже вичерпали. Все одно керівництво міста, так, коли призначали попередників, вони теж так само надіялися, що щось вийде. Я не знаю, чи в мене достеменно все 100% вийде те, що я задумав, але багато чинників, які вплинули на те, що мене запросили на цю роботу. І добре, коли є гроші. Але погано, коли не знаєш, куди їх вложити і в яку іменно точку їх треба покласти. В цьому проблема. Я за 7 місяців тільки цим займався. Куди і як найефективніше вложити виділені програмою кошти. На даний момент я від своїх слів не відказуюсь. В цьому місці я представлю програму чітку, що, скільки, якій кількості і куди буде вложено, і що з економічним ефектом, і що воно дасть на виході. Тобто, дуже легко зробити, коли знаєш, що робиш. Дуже важко дати гроші в то в нікуди. Їх можна проїсти, їх можна просто витратити. Пане Іване, якщо ви прийшли 15 років разом з нами, то напевно вже б робота велась на цей час. Я не хочу себе хвалити і не хочу говорити про моїх попередніх, то, що це колосальна логічно, робота була пророблена ними. Я прийшов практично вже на готове, і тому я вдячний їм, що якісь підготовчі роботи були ними зроблені. Може, не доведені до кінця, але вони гарно попрацювали теж на своєму. Я дякую вам за те, що в дискусії намагались вирішити спірне питання підняття тарифів, за те, що ну власне робляться певні кроки. Так, хотілося б, звісно, аби вони робилися своєчасно. Ну, нашим глядачам я хочу сказати, тримайтесь, все буде добре. Ну і на сам кінець традиційно наші гості, як завжди, потиснуть один одному руки, адже ми з цієї студії всі розходимося у мерії, попри суперечки. Дякую. Все, дякую вам.